Доброго ранку. На часі новини у студії Руслана Ткачук. Сьогодні з 8 ранку без світла будуть мешканці вулиці Марії Гавриш, 5 та вулиці Липовецька. Про це йдеться на сайті «Вінницяобленерго». Причина знеструмлення – планові ремонтні роботи. Електропостачання відновлять о 17-й годині. У відомстві просять містян розрахувати час користування електроприладами. Аби вшанувати пам'ять Героя України Максима Шимка, у Вінниці організували фестиваль української національної патріотичної пісні. Захід ініційований минулого року міським департаментом освіти. Цьогоріч у ньому взяли участь школярі з 19 навчальних закладів. Детальніше Наталя Колодій розповість. На цих світлинах герой України Максим Шимко. Він загинув на Майдані 20 лютого 2014 року. Аби вшанувати пам'ять земляка, у Вінниці зорганізували фестиваль української національної патріотичної пісні. Фестиваль в Палаці дітей та юнацтва проходить вдруге. Цьогоріч у ньому беруть участь 19 навчальних закладів. За словами директорки міського департаменту освіти Оксани Яценко, у такий спосіб виховують патріотизм у дітей. Тільки коли діти усвідомлять, що вони є нащадками великого українського народу, який все життя воював за незалежність і суверенність і створення власної держави, ми тоді обов'язково побудуємо нашу незалежну і суверенну Україну. Серед учасників фестивалю учні 22-ї школи. Вони заспівали пісню «Їхали козаки» та виконали бойовий гопак. Ми так само хочемо захищати рідну землю, як Максим Шимко. Учениця школи-ліцею номер 7 Марія Чижик участь у фесті бере вдруге. Дівчина заспівала пісню на слова Тараса Шевченка «Думка». Для мене це є гордість, що я можу виступити перед атовцями, перед військовими, подарити, просто від душі заспівати, від щирого серця. Анастасія Мельник та Дар'я Жученко приїхали на фестиваль з Немирівського району. Дівчата навчаються в Байраківській школі. Її свого часу закінчував Максим Шимко. Кажуть, виступати на фестивалі для них за честь. Максим Шимко навчався у нашій школі, і нам дуже приємно її представляти на фестивалях, на конкурсах. Наша школа названа імені Максима Шимка. Запросили на захід і маму Максима Зою Кузьменко. Розповідає, її син завжди говорив, що буде героєм. Переконана, він загинув недаремно. Він був на податковому майдані, був на податковому, це було місто Волі. Він був на мовному майдані, був на пенсійному. Якось так, що тиждень працює, а потім міг він написати за свій рахунок і поїхати. Його не можна було зупинити, це для нього було важливо. Це як обов'язок, пам'ять, трохи тривога. Я патріот, і мені завжди цікаво побути на таких заходах, щоб почути справжні українські пісні. У залі, де проходив фест, представники Інституту національної пам'яті розгорнули виставку, присвячену українському війську 1917-21 років. В експозиції – зброя військових тих часів, однострій та техніка. Наталя Колодій, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Україну на Євробаченні 2020 у Нідерландах представлятиме гурт «Go Away» з піснею «Соловей». Про це стало відомо у суботу у фіналі національного відбору. Бек-вокалісткою гурту є випускниця фольклорного гурту «Мокоша» та кралиця, солістка ансамблю «Калина» вінничанка Катерина Канонишева. У травні цього року дівчина братиме участь у головному пісенному конкурсі Європи. 7 золотих медалей на чемпіонаті області сумо серед дітей до 12 років вибороли вінницькі спортсмени. Змагання пройшли у Вінниці, участь взяли 3 команди з міста Бершадь, Бар та міська дитячо-юнацька спортивна школа номер 5. Загалом 72 учасники, з них 25 – вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5, які і вибороли золото. Також вінницькі спортсмени здобули 10 других місць та 8 третіх. І до погоди. Сьогодні в Вінниці протягом дня хмарно, ймовірний дощ. Температура повітря від 3 до 5 градусів з позначкою «плюс». На цю годину все. Наступний випуск за 30 хвилин. Побачимось.